Вітаю, друзі! Це Дубінізми. Суб'єктивні підсумки цього тижня. Я тут, аби ви почали думати. Поїхали. Смотрящіє. Здавалося б, цей епітет канув у лету разом із партією регіонів, а ні. Смотрящіє були і при Порошенку, і продовжують своє шикарне існування і при нашій владі. Смотрящі за Києвом, такий собі Денис Комарницький. Людина, яка дозволяє собі спілкуватися з заступниками Кличка ось в такому тоні. Ну, на що я закрив? Понял, Ерик? За що? За що? Просто, щоб я, щоб закрив. За що? Єдин, за що? За що? За те, що моя єрці предлагаєш. Звідки ж таке нахабство? Звісно, із столичного бюджету, до якого Комарницький присмоктався, наче комар. Разом зі своїм другом, паном Миколою Тищенко, Комарницький освоює мільярди гривень на будівництві Подільсько-Воскресенського мосту. Завдяки цьому освоєнню в компаніях Комарницького, в ресторані «Тищенко Велюр», а також на підприємствах чоловіка, сестри Тищенка Германа Блінова проходять обшуки ледь не щотижня. Департамент спеціальних розслідувань Нацполіції конфіскує майно, гроші та, головне, вилучає документи, які доводять всю злочинну діяльність смотрящих, які заробляють не тільки на будівництві скандального мосту, а й на десятках інших об'єктів. Головні принципи, за якими люди обирають владу, і за якими я став мером, нульова толерантність до корупції. Один з них – столична об'їзна дорога, де Комарницький разом із партнерами намагаються вкрасти мільярд. Історія про цей золотий мільярд на великому будівництві і про комариків, які це будівництво обсмоктують, в сюжеті блогера Євгена Куксіна. Як ви думаєте, у скільки вартуватиме будівництво трохи менше 2 кілометрів нової дороги в Україні? Якщо взяти 800 км столичної окружної дороги, то це вже зараз обходиться платникам податків у більш ніж 1 мільярд гривень. Моя позиція щодо цього питання чітка. Нульова толерантність до корупції. Невеличку ділянку від вулиці Богатирської до маршала Рокоссовського київська влада намагається збудувати з 2001 року. Однак справи кардинально зрушили з місця, щойно будівництво під особистий контроль взяв Віталій Кличко. Через 12 місяців ми зможемо приїхати, відкрити, перерізати стрічку для того, щоб запустити транспорт. Перерізати червону стрічку Віталій Кличко може був би радий, да відкривати нема чого. І це попри погодження в 2014 році виділення понад 400 мільйонів гривень з бюджету на будівництво ось цього дива. Це вулиця Кульженьків. Ну, це вулицю назвати не можна, тому що тільки зараз роботи йдуть. За мною можете подивитись сам, там вже окружна. І вже до кінця року будемо далі тягнути окружну, яка буде з'єднувати вже з вулиці Богатирської. Зверніть увагу, у звіті, представленому самим же Кличко, видно робітників із нашивкою на жилетках будівельної компанії «Адамант». Така фірма і справді існує, і на своєму сайті вони навіть звітують про роботу над будівництвом окружної дороги. От тільки є нюанс. Переможцем тендеру є інша фірма – «Екобудтрейд». І саме на її рахунки пішли гроші з бюджету. А про залучення субпідрядників в офіційних документах згадок немає. «Екобудтрейд» було засновано в грудні 2014 року. Одним із власників є такий Максим Половко. 5 років тому цей Половко балотувався до Київради від партії «Блоку Петра Порошенка». Окремо Половко рахувався власником іншої компанії – «Адамант Інвест». За інформацією колег, упродовж кількох місяців у 2015 році директором «Адаманту» був Денис Комарницький. Прізвище Комарницького мало б відійти у небуття з від'їздом Леоніда Черновецького. Саме в його епоху Денис Комарницький був депутатом Київради і заступником мера. Насправді, структури, близькі до Комарницького, змогли стати ледь не центром бюджетних грошей уже за період Кличка. Бо ж київська влада з легкістю і без проведення тендеру віддала «Екобудтрейду» 359 мільйонів на будівництво вже відомої нам окружної дороги.
і понад 440 мільйонів на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту. А тепер про те, як київська влада оцінила майже 2 кілометри доріг у мільярд гривень. Дуже просто. В лютому минулого року КМДА видає розпорядження, де просто змінює вартість будівництва. Зверніть увагу, підпис ставить заступник Віталія Кличка Петро Пантелєєв. Логічне запитання, а чому ж не Віталій Кличко? Ну так співпадає, що в ці дні він відправляється у відрядження до Німеччини. І в цей час його заступник у статусі виконуючого обов'язки голови просто бере і збільшує вартість будівництва. І тут треба сказати, що Віталій Володимирович не дурень, бо ж прямо зараз саме це будівництво і саме це зростання ціні є предметом кримінального розслідування, в якому прямо йдеться про штучне завищення ціни з метою привласнення 800 мільйонів гривень. Будівництво Подільсько-Воскресенського мосту також під увагою правоохоронців. Бо «Екобуд-Трейд» отримала гроші на будівництво без тендерів. А далі ця компанія передає будівництво іншій компанії, а та, в свою чергу, робить так само. Результатом цього так званого пінг-понгу, напевно, є той факт, що згідно закритих аналітичних записок КМДА, метро на Троєщину може з'явитися не раніше 2035 року. І тут важливе слово «може». Хочеш жити і чесно працювати в справедливій країні? З відповідальною владою. Не сиди на кухні. Не жалійся. За ці 5 років у Києві сформувалася плеяда паразитуючих на міському бюджеті фігур. І одна справа, якби брали гроші з бюджету і на них же щось і будували. Так ні, беруть і цього мало. В результаті маємо, що кілометр 800 метрів нової дороги в Україні коштує понад мільярд гривень. Тим часом в українському медіапросторі нове явище – фільм «Земляни». 2005 року, який луцький терорист мав подивитися від президента і всіх топових чиновників країни. Буквально за години після того, як президент Зеленський у своєму Фейсбуці публікує ролик, де говорить: «Дивіться фільм «Земляни». Фільм «Земляни» 2005 року. Смотреть всім. У пошуку Google він стрибає на перші сходинки. Отже, про що цей фільм, якщо ви його не дивилися? Цей фільм про жорстке поводження із тваринами і, головне, про знищену екологію всього світу. У нас свої проблеми із хутровими фермами, які намагаються лобіювати деякі депутати «Слуги народу», і з екологією. Подивіться тільки на Маріуполь, щоб розуміти, що таке дійсно екологічне підприємство в Україні. На фоні цих захмарених димом труб нам розповідають про те, що дуже важливо в Україні продовжувати зелену енергетику, за яку ми з вами платимо найдорожчу ціну у світі. 1 кВт-година цієї зеленої енергетики коштує нам з вами 4 гривні 23 копійки, 8 разів вище, ніж в Сполучених Штатах Америки. Так ось, на останньому засіданні Верховна Рада приймає закон про врегулювання зеленого тарифу. На вимогу суспільства знижує його. Верховна Рада ухвалила закон про зниження і компенсацію зеленого тарифу. Ну, начебто знижує, бо саме так починають говорити ведучі новинних програм. Але насправді зниження відбувається тільки на 15%. Отже, якщо ми платили 4 гривні 23 копійки за кіловат-годину, коли президент підпише закон про зелений тариф, будемо платити 3,50. Тобто не в 8 разів дорожче, ніж в Сполучених Штатах, а всім. Згода на 15-відсоткове зниження зеленого тарифу для олігархів, які побудували вітро та сонячні енергостанції, коштує нам 5 років фіксації надвисокого зеленого тарифу, який ще 5 років буде найвищим у світі. І платити за цей тариф будуть українці. Платити вже з жовтня, коли просто прийдеться підвищувати тарифи на енергоносії для всіх нас. Дякую Ахметову, дякую Хорошковському, а також Порошенку, який теж має свій зелений тариф. До речі, якщо я згадав про колишнього президента Петра Порошенка, то не можу не згадати і про його поплічника Давида Жванію, який разом з Порошенком стояв на Майдані і 2005-го, і 2014-го років. Стояв так, що навіть записав відеозвернення, у якому зробив чистосердечне визнання своїх злочинних задумів, бо називає людей, які стояли на Майдані поруч із Порошенко, злочинним угрупуванням, яке захопило владу внаслідок революції. Послухайте. Порошенко за час перебування при владі отримав корупційним шляхом більш ніж 4 мільярди доларів США.
Всі кошти виведені у офшори. Вірити чи не вірити Жвані, звичайно, справа ваша. Натомість правоохоронні органи зобов'язані внести в єдиний реєстр кримінальних проваджень його заяву про злочин. Бо йдеться і про хабар вищим посадовим особам Європейського Союзу. І намагання купити собі, по суті, пост президента України. І я впевнений, якщо допитати Жванію, ми, звичайно, дізнаємося багато нових деталей цього злочинного задуму, який втілив Порошенко. Я маю на увазі не Революцію Гідності, а його наступ і захоплення ним влади в Україні. Саме Порошенко. В результаті дій угрупування, якого разом із Турчиновим та Яценюком ми втратили Крим. Бо вони не дали тоді команду захищати українську територію. Я думаю, це найголовніший злочин сивочолого гетьмана, в лапках, звичайно, а також його поплічників. І Турчинова, і Яценюка, і Жванії, і інших. Ну і про здобутки поговоримо, звичайно. На цьому тижні був в Державному бюро розслідувань, де за моєю заявою відкрили кримінальне впровадження проти заступника міністра економічного розвитку та торгівлі Тараса Качки. Качка виявився дуже великим поціновувачем російського паливного бізнесу. Бо зробив все для того, щоб зробити постачання російських паливно-мастильних матеріалів, простіше вражаючися бензинів та дизелів, на український ринок. Зробити так, щоб Росія контролювала 60% дизельних бензоколонок в Україні, а також приблизно 30% бензинових. Коли ж українські виробники звернулися до Міністерства економічного розвитку із скаргою щодо монополізації ринку країною-агресором, Качка підробив документи спеціальної комісії, яка мала б займатися антидемпінговим розслідуванням. Підробив, а потім розвозив цей документ для того, щоб зібрати хоч якісь підписи членів цієї комісії і заявити, що вона дійсно вирішила дозволити росіянам захопити український ринок. Я вважаю, що такі люди в 2020 році точно не можуть бути заступниками міністра економічного розвитку. Бо якщо вони заступники міністра економічного розвитку, то треба обирати країну. Це Україна або Росія. Качка – це Росія. Ну а зараз повідаю вам про зашквар. Справжній зашквар в Міністерстві фінансів та оновленій, відреформованій державній митній службі. Там на посаду керівника державної моніторингової координаційної митниці призначили такого собі пана Стояновського. Подання на його призначення подав виконуючий обов'язки Держмитслужби Муратов, а підписав міністр фінансів Марченко. Стояновський – це людина, яка керувала митним постом аеропорту Жуляни, підлеглі якого десятки разів попадалися на хабарях, коли затримували людей, що намагалися вивезти більше, ніж дозволено цигарок, алкоголю або ввезти якісь коштовні речі, за які не хотіли сплачувати мита. Безперешкодний доступ до України із України в Європейський Союз коштував від 400 до 600 доларів Сполучених Штатів Америки. Але найголовніше, коли підлеглих Стояновського, звичайних митників, затримали на вимаганні грошей від чергового пасажира, обшуки відбулися і в нього самого. І на його комп'ютері знайшли дуже цікавий документ. Документ, в якому сформована комерційна пропозиція для контрабандистів. Уявіть. Очільник митного посту аеропорту Жуляни готує комерційну пропозицію для контрабандистів. Контрабандистам пан Стояновський пропонував в особливі години та з особливими змінами провозити через державний кордон на літаки валізи з 15 кілограмами бурштину, наприклад, або ж цигарками на ту ж саму вагу. Треба було попередити митників, отримати вказівку, в який час приїхати до аеропорту, тобто на який літак взяти квитки, а потім спокійно пройти митний контроль і відлетіти. Вартість такої послуги сягала від 500 до декількох тисяч доларів. І просто на комп'ютері в Стояновського була не тільки ця комерційна пропозиція, але й каса. Скільки хто йому приніс за ось такий ось контрабандний бізнес, який він кришував і яким керував. Якщо ми хочемо чергового контрабандиста на державну координаційну моніторингову митницю, кращої кандидатури не знайдеш. Але мені здається, що ми ж не про це.
реформували митницю і не про це змінювали владу. Бо тоді навіщо все це? Ну і в якості промінчику позитиву і добра розповім вам історію своїх відвідин Північного апеляційного господарського суду міста Києва, де розглядалася справа, за якою антимонопольний комітет України намагався накласти арешт на рахунки компанії «Тедіс» табачного монополіста, на якого за зловживання монопольним становищем накладений штраф у 6,5 мільярдів гривень. Уявіть собі, антимонопольний комітет України має можливість отримати 6,5 мільярдів з монополіста в якості штрафу, який автоматично переходить в державний бюджет, де не виплачені зарплати шахтаря, де проблема з фінансуванням шкіл, де велике будівництво, де десятки проблем, які можна було б вирішити хоча б частково за ці гроші. Але антимонопольний комітет не хоче арештовувати рахунки компанії «Тедіс» та отримувати штрафні гроші. Не хоче чому? Бо хтось, кажуть, Служба безпеки України, такий чи Пунчук, чи Банчук. Банчук, до речі, колись був заступником генерального прокурора. Може, Банчук, не знаю. Відвідує суддів і каже їм, та не треба воно вам. Залиште ці гроші табачному монополісту, яким керує Кауфман та Грановський, відомі одеські бізнесмени. Залиште їм, не треба державі. І антимонопольний комітет не хоче йти на суд і не хоче вигравати цю справу. До того моменту, поки я разом із журналістами не відвідав ці засідання суду. Після чого табачні компанії вмить захотіли сплатити частину штрафів і вже платять у державний бюджет сотні мільйонів гривень. Поаплодуйте. Ви дивились «Дубінізми» – суб'єктивні підсумки цього тижня. Я був тут, аби ви почали думати і нікому не давали наші гроші. Побачимось.